Христос Воскрес! Бесіди про вічне на телеканалі Рудана. Я вітаю усіх наших глядачів зі світлим святом Великодня. Цілих 7 тижнів, майже 50 днів усі християни готувалися до цього свята. Продиралися через труднощі Великого посту, намагалися познайомитись поближче із самими собою і хоч трохи наблизитись до Христа. Кожен день Святої Чотиридесятниці і кожен день Страсної Седмиці залишали в серцях свої відбитки і зарубки. Інколи вони були радісними, як радісним буває кожне цінне відкриття. Інколи лякали подвижників власними недосконалостями і гріховними устремліннями. А інколи просто лягали на серце з тихою наукою, винесеною із церковних піснеспівів і повчань. Давайте пригадаємо, що важливого маємо забрати з собою в повсякденне життя з Великого Четверга і Великої П'ятниці. Кожен день Страсної Седмиці наповнений спогадами про останні дні земного життя Спасителя і насичений повчаннями та притчами. Великий Четвер вирізняється серед цих днів особливо. Він говорить про саму суть християнства, про головні заповіді Христові. Вони були дані апостолам під час таємної вечері у Сіонській горниці, де Божественний Вчитель разом зі своїми учнями справляв юдейську Пасху. Але перш ніж торкнутись жертовного ягняти, Ісус зняв із себе одяг, узяв миску з водою і вимив ноги кожному з 12. Тоді це була робота рабів. Та й сьогодні мало хто здатен за неї взятися. Для цього потрібно неабияке смирення і справжня любов. І Господь своїм вчинком показує нам, яким має бути справжнє християнство. Як я сьогодні умив вам ноги, так і ви должны умивати ноги друг другу, то і смиряться, а ще вірніше служить друг другу і служить ближньому. Потому что Господь наш пришел на землю и не требовал, чтобы Ему служили, но Он служил. И сегодня Он дал великий пример, как люди должны жить в сообществе друг с другом. Кожного року у Великий Четвер в храмах звершують чин омовіння ніг. І єпископи зі священиками, наслідуючи Христа, символічно повторюють той знаменний день священної історії. Він значимий для нас ще й тим, що у Сіонській горниці відбулася не тільки Пасха за старозавітним звичаєм, а ще й була встановлена Пасха Нова – таїнство Святої Євхаристії. Господь заповідав творити її на його спогад, і вона стала найголовнішим богослужінням християн. Бо Син Божий і прийшов заради того, щоб наситити нас своїм тілом та кров'ю, і через те поєднати нас із собою. І хоч людина не може зрозуміти, як звичайний хліб та вино стають божественним єством, Бог таємниче, духовно і неосяжно в таїнстві причастя руйнує стіну між собою і людьми. І участь у цій службі є участю в житті Небесного Царства, самою важливою справою для християнина. Это таинство сегодня объединяет миллионы и миллионы людей, те, которые пошли за Христом, которые исповедуют Его своим Мессией, Искупителем, своим Богом, Сыном Божьим. Это таинство является сутью и центром нашей духовной христианской жизни. Это фундамент нашей церкви. Где нет Евхаристии, там нет Христа. Где нет Евхаристии, там нет спасения. Она центр всему. Святі отці говорять, що чим частіше причащається людина, тим світлішою стає її душа. Тим менше гріховного в ній залишається, тим більше прагне вона до Бога. Хто ж причащається без покаяння, з невірою чи злобою, причащається в осуд собі, не в здоров'я, а в хвороби, не в життя, а в смерть. І це друга наука Великого Четверга. Третім повчанням є приклад Іуди. Згадуючи молитву у Гефсиманському саду, приводять на пам'ять і цього підступного учня Христового, який заради грошей видав на муки свого Творця і Бога. Такой Иуда, дорогие, живет в каждом из нас, потому что каждый из нас также завидует, также осуждает доброе дело, которое делается, и не смиряется. Поэтому и эта страсть сегодня охватила весь мир, и мир сегодня погибает от того,
что люди сделали своим Богом Мамону деньги и поклоняются ему, и служат ему, и хотят все больше и больше этого богатства, потому что это страсть ненасытная. Апостол Павло любов до грошей називає коренем усіх зол. Її називають духом безбожності і духом антихристовим. І самим яскравим її символом став поцілунок Іуди у саду Гефсиманському. Нині висить на дереві той, хто укріпив землю на водах. Терновим вінцем вінчається ангелів цар. В жартівливу порфіру вдягається той, хто вдягає небо хмарами. Удари приймає той, що визволив Адама в Йордані. Гвістками прибивається наречений церкви. Списом пронизується син Діви. Так співає церква у Велику П'ятницю. Ці слова залишаються з християнами назавжди і приводяться на пам'ять кожної п'ятниці протягом цілого року. Вже 2000 років ми згадуємо одне єдине розп'яття, яке змінило хід історії людства. В часи Христа саме слово «розп'яття» було рівне лайці. Його намагалися не називати, якось перефразовувати. Ця страта належала рабам або зрадникам. Але в той день люди розп'яли царя царів. Євангеліє в подробицях розповідає нам про ув'язнення Сина Божого, тортури, неправедні суди первосвящеників та Понтія Пілата, про жорстокість натовпу, який змінив прихильно урочисте осанна на жорстоке розіпни. Ми дивуємось крізь віки, що замість чудотворця, цілителя, вчителя, який був самим Богом, люди вибрали розбійника Вараву. Але тоді це було так зрозуміло, адже Варава був бунтівником проти панування римлян, а юдеям так хотілося визволити свою землю від загарбників. Борець за свободу батьківщини, хай і невдаха, і вбивця, був ближчим для них, ніж той, хто говорив про вітчизну небесну і заповідав смирення. Так, на розп'яття люди віддали свого небесного царя, творця і Бога. Мы не можем сегодня себе представить, как могло так случиться, что Господь умрет. Он не раз об этом говорил своим ученикам. И вот сегодня наш Бог на кресте среди разбойников. Страшная картина, картина, от которой содрогается все живущее здесь на земле. Картина, которая заставляет сегодня миллионы и миллионы людей задуматься о своей жизни. В годину смерті Христа в усіх храмах із вівтаря виноситься плащаниця – зображення Сина Божого, який лежить у гробі. Віруючі вклоняються їй і цілують рани Господні. І рани на тілі Христовому навчають нас, що життя – це війна, але нам – дана обітниця майбутнього життя. Якщо в нашому житті немає Христа, в ньому не буде пустого гробу. Якщо немає Страсної П'ятниці, не буде і Пасхального Воскресіння. А німб святості дарується тим, хто носить терновий вінець. Сьогодні предстоя у гробниці нашого Господа, скажем себе, з ким ми сьогодні, с Богом или с дьяволом, услышим свой внутренний голос, голос Божий, голос совести, что Он присудил нам, как мы сегодня относимся к распятому Богу, стоим только праздно и наблюдаем, что происходит, или же насмехаемся с этой толпой, которая равнодушна к тому, что происходит. Дай Бог, чтобы голос Божий наша совесть сказала, что мы сегодня состраждем нашему Богу и Христу вместе с Божией Матерью, вместе с возлюбленным учеником Иоанном Богословом, с женами-мироносицами, которые рядом с
стоят, смотрят и оплакивают Христа. Поховання плащаниці – надзвичайно красиве богослужіння. За ним із вдячністю згадують благообразного Йосипа, який без обітниць і клятв, ризикуючи усім своїм життям, йде до Пілата, просить тіло Христове і ховає його у власному гробі. Стоячи перед плащаницею, віруючі є такими ж свідками тих страшних подій, як Пресвята Богородиця, апостол Іоанн Богослов, жони мироносиці, Йосип Аримафейський та Никодим. Як вони кам'яніли під Христом, так і ми німіємо перед плащаницею, дивуємось і славимо довготерпіння Боже. Він не просив у нас ні жалості, ні співчуття. Він знав, на що йшов. Він говорив Петрові, що може прикликати на допомогу легіони ангелів. Але він прагнув виконати усе, заради чого прийшов на землю. Нашою подякою йому є лише одна справа – бути із ним повсякчас. Говорять, ікона Воскресіння в тому вигляді, в якому ми найчастіше бачимо її – Господь у білих ризах із хоругвою в руках, хрест, гроб, камінь, ангел – це дуже пізня іконографія. А Візантія і Русь знали Воскресіння як сходження до пекла. На православному сході дуже довго саме так і зображували Воскресіння Христове. Своїми ногами Господь стоїть на зруйнованих воротах пекла. Справа і зліва від нього – старозавітні пророки, царі Давид і Соломон, Іоанн Предтеча, який проповідував у пеклі перед приходом Христа. Ісус Христос тримає за руку Адама та Єву, які нарешті дочекалися свого порятунку. Скажете, хто оте все бачив, що так зобразили? Бачили свідки, які також воскресли разом із Христом. Ми часом забуваємо про них – тих праведників, які вийшли із гробів і багатьом явились в Єрусалимі. Так про це говорить Євангеліє. Христос воскресе із мертвих. 2000 років благодатний вогонь, який сходить у Велику Суботу на гробі Господньому, є символом Воскресіння Христового. Він з'являється тільки по молитві патріарха Єрусалимської православної церкви і щоразу стає благословенням на увесь майбутній рік. Знаком, що Господь милує своє творіння і продовжує його існування на землі. Тисячі людей приїздять до Єрусалиму, щоб побачити диво сходження святого вогню і привезти цю святиню додому. Цьогоріч завдяки клопотанню Олександра Вілкула і криворіжці отримали можливість зустрічати Пасху з благодатним вогнем у руках. Це великий духовний знак Божої милості для нас і нашого міста. Вірте в це, радійте від цього, тому що, як кажуть святі і праведні мужі, до тих пір, поки буде сходити благодатний вогонь, Господь дає нам ще шанс один рік жити, молитись, трудитись і каятись в своїх гріхах. Ще на зорі християнства апостол Павло сказав усім нам, що Христос і вчора, і сьогодні, і вовіки той самий. Кожного разу християни відзначають Пасху не як чергову річницю священих подій, а як саме Воскресіння Христове, яке відбувається нині. В цьому святі ніби пульсує сама вічність. Найгостріше її відчувають діти. Вони не вірять у смерть. Маленькі мудреці знають, що смерть неприродня для людини. В день Воскресіння Христового ця чиста дитяча віра живе в усіх серцях. Свято Великодня – гарний привід замислитись над тими самими питаннями, які філософи і мудреці часом називають проклятими. Навіщо живе людина? Який сенс її приходу у світ? Чому її час такий короткий? І куди вона відходить після смерті на землі? Колись Достоєвський сказав, що якщо ти не ставив собі усіх цих питань, ти не зробив нічого у житті. І саме ці питання є головним відкриттям Пасхи. А найрадіснішим є те,
що увійти в пасхальні двері Царства Небесного може кожен, бо Христос відкрив їх для всіх. Насолодіться всі торжества віри, задовільніться всі багатством благості, хай ніхто не плаче через бідність, бо настало царство для всіх. Ніхто хай не плаче за свої гріхи, бо світло прощення з гробу засіяло. Хай ніхто не боїться смерті, бо ми звільнені смертю Спасителя. Пасха Господня нагадує усім нам, що Христос сам воскрес і нас воскрешає разом із собою. Воскрешає не тільки після нашого переходу у вічність, воскрешає вже тут, на землі. Коли його любов входить в душу людини, людина преображується, стає мирною, любовною і радісною і світить усім тихим світлом воскресіння. Ми повинні жити з Богом, повинні бачити свої недоліки, гріхи, каятись в них і завжди мати віру і зберігати віру у наших серцях. Якщо це буде з нами, то і мир, і спокій, і радість буде на нашій землі, в нашому місті, у наших серцях. І хай ця радість ніколи вас не покидає, але дає вам сили, мужність і мудрість вершити добрі справи в своєму житті. Пасхальна радість Великодня протягом 40 днів по-особливому вирує у світі. Її відчувають не тільки люди, а уся природа. Вона не утримується лише в межах духовних, а стає цілком земною і матеріальною. Вона у пасхальному хлібі Артосі, який церква освячує на Великдень. Вона у куличах, пасхах, писанках та крашенках, які народ готує для святкового столу і приносить на благословення до храмів. Вона у святковому передзвоні, який лунає повсюди, і у хресних ходах, і в посмішках віруючих, і в спогадах, які кожен буде протягом року зберігати у серці своєму і зігріватися ласкою найдорожчих слів. Христос воскрес! Воістину воскрес! Не можемо сьогодні не згадати про радісну подію, яка відбулася у нашому місті у Велику Суботу. Вона цьогоріч співпала із Днем Благовіщення Пресвятої Богородиці. Тож криворіжці і вшановували в цей день Діву Марію. В Покровському районі була освячена скульптурна композиція «Явлення Покрова Пресвятої Богородиці». Цей образ в камені встановили у сквері по вулиці Сержанта Рзянкіна, поблизу виконкому Покровської районної в місті Ради. Освячення цієї ікони в бронзі стало для Кривого Рогу насправді знаковою подією. Справжнім святом, яке зібрало до Покровського району силу вселенну людей. Духовенство, миряни, керівництво міста і районів, представники усіх підприємств, творчі колективи, інтелігенція і прості трударі усі прийшли вклонитися тій, яку називають Матір'ю Божою і Матір'ю Людства. Пам'ятник освятив митрополит Криворізький та Нікопольський Єфрем. Владика зазначив, що відтепер це місце стане не просто символом району, а його справжнім духовним серцем. Від сьогодні її божественний покров над цим місцем і над нашим богоспасаємим містом, яке свідчить сьогодні Богу, Божій Матері, людям і цілому світу, що ми є народ Божий, що ми любимо Його пречисту матір і молимось їй. Ідея такого пам'ятника народилася у Володимира Токаря ще в 2014 році, коли в Кривому Розі зносили скульптури вождю світового пролетаріату. Саме тоді художник та скульптор замислився, що добре було б встановити пам'ятник Діві Марії. Вона обороняла в свій час столицю Візантії. Вона явила диво захисту над Почаївською лаврою. Вона ще за Антонія та Феодосія Печерських обрала Україну за свій уділ. Сьогодні такий світлий день, ясний. Відкривається така дуже знакова постать в нашій вірі.
покрова, яка захищає людей, і вона ще покровителька козацтва, нашого воїнства. От може після того, як ми відкриємо цей пам'ятник, може скінчиться війна. Освячення скульптури випало на День Благовіщення Пресвятої Богородиці. Цей день називають початком спасіння людства, бо саме в цей день архангел Гавриїл звістив Діві Марії, що вона стане матір'ю Сина Божого. Нинішня урочиста подія стала благою звісткою для усіх городян і особливою надією на милість Господню. Я хотів би побажати вам, щоб завжди у кожному, в кожній сім'ї, в кожній родині були тільки благі вісті. Я хотів би побажати нам всім миру, злагоди, розуміння. І розуміння того, що тільки разом ми можемо відроджувати і промисловість, і культуру, і духовність. Кривий Ріг називають залізним мускулом країни. Але це не тільки індустріальне місто. Це не тільки місто металургів і шахтарів. Це місто діячів культури, науковців і митців. Місто добрих людей і щирих християн. І над усіма ними відтепер буде розкритий покров Пресвятої Богородиці. Це все, що ми для вас сьогодні підготували. Час нашої передачі добігає кінця, і мені залишається тільки попрощатися з вами на тиждень. Але спершу я хочу побажати усім вам, щоб велике свято Пасхи Господньої завжди жило у ваших серцях. Душевного вам миру, любові, добробуту вашим родинам і ангела всім хранителя.